Так, ну що, всім доброго ранку, ми з вами розпочинаємо. Сьогодні буде в нас коротеньке, але дуже цікаве відео. Ну що, поїхали. І почнемо, що ми сьогодні з вами будемо робити. Як ви бачите, це в нас вітрове скло, але воно таке потягане, вже вигоріло, тонер у нас. Реально, я захотів замінити це скло, але це було дороговато. Я дивився там плівку його обтягнути, взагалі покрасити, а потім думаю, а скільки взагалі вітрове скло коштує на цей мотоцикл? На цей мотоцикл вітрове скло коштує приблизно 1900 доларів на мотоепсі. Це дуже багато, на мій погляд. І саме дешевше я знаходив, 1388 вітрове скло коштує. Але це теж такі немалі кошти. Потім думаю, а чому б не знайти на Алі. На Аліекспрес, на китайський сайт знайшов, знайшов тонері вже вітрове скло, воно коштувало там приблизно 700 гривень, це дуже-дуже прям реально круто. На два рази майже дешевше, чим в нас дешевше взагалі в Україні. І що, зараз я продемонструю, яке воно. Ну, ось, як ви бачите, наше вітрове скло вже в тонері, прям воно дуже-дуже яскраве, дуже насичене. І що в нас було, і що ми з вами маємо? Ну, реально набагато крутіше виглядає. Зараз це все будемо ми з вами знімати і намагатися встановлювати. Перший раз це буду розбирати. Ну, а тепер почнемо, як це все знімати. Дивіться, в нас є з одної сторони три болта та інші три болта. Але який є нюанс? Нас тут тримають, як ви бачите, гайка. Тому треба її тримати, бути ключом, щоб вона взагалі не впала. І я так вирішив, буде краще робити, щоб зняти спочатку цю чорну таку обліцовку, і потім далі перейти буде набагато легше. Зараз будемо почнемо крутити і буде видно. Так, як ви бачите, зняв чорну накладочку цю. У нас з однієї сторони були 4 болтика та з іншої. Тепер в нас є прям вільне місце до цих болтиків, що ми з вами будемо тримати, щоб зняти вітрове скло, щоб нічого не впало. Так, ну що, ми все розібрали, як ви бачите, вітрове скло зняли. І далі все там зачищаємо, миємо, щоб все було прекрасно, пилі не було. І будемо далі встановлювати вже нове вітрове скло. Так мотоцикл виглядає взагалі без вітровика. Трохи змахує під стрит, скажімо так. Так, все промили. Так, чисто накинули вітрове скло, виглядає прям дуже кайфово. І в нас є різниця взагалі від заводського оригінального. Чим вони відрізняються? Дивіться, тут в нас таке плоске, а тут в нас вже овальне йде. І це набагато буде цікавіше і набагато буде він вдобніше на ньому їздити, чим на такому звичайному не овальному. Зараз все будемо збирати, закріплювати. Ні, ну, камера, можливо, не передасть, як воно насичене, прям кайфово виглядає. Ні, просто то мені прям подобається. Реально, коштує він своїх коштів, прям топчик. За 700 гривень це прям реально кайф, реально кайфово. Ну, як ви бачите, ми вже закінчили встановлювати. Реально красота, дивиться прям топ. Виглядає просто кайф, дуже-дуже цікавіше. І тут прикольніше так почалось виглядати, типу не спорт-турист, а вже типу пацпар, типу. Ну, будемо з вами вже закінчувати це відео, і який в нас було нюанс. Так, бачите, в нас є такий легенький отвір, де фара, де верх. У нас на заводської не було такого, а тут вже є таке. Ну, це такий маленький нюанс-дефект, нічого такого надзвичайного немає, в глаза він сильно не кидається, але хто шаре, той шаре. Так, ну що, дякую, хто дивився це відео до кінця, якщо сподобалось, подобайка.